Всім привіт! Мене звуть Інна. Я працюю в компанії Magnetic One на посаді саппорт-менеджера всього лише декілька місяців. Але з певністю можу сказати, що ця робота мені дуже подобається і дуже підходить. Адже у нас є можливість спілкуватися із клієнтами та приймати безпосередню участь у розрішенні різного роду технічних завдань. Якщо ви шукаєте роботу у молодій і перспективній компанії, ми з радістю чекаємо вас у нашому колективі. Приходьте до нас і ви ніколи не пожалкуєте.